Свого п'ятикласника Артема мама Ірина тепер щодня зустрічає та проводжає до школи. Минулоріч по дорозі до навчального закладу хлопчину покусала собака. Вона через штани прокусила. Спереді просто була така як дірка, а ззаду вона вирвала два куска м'яса. Артем показує шрами, які залишились після укусів. Розповідає, власниця пса допомогу не надала, а відправила далі до школи. Більш того, на відріз відмовилась говорити, чи були зроблені щеплення собаці. Ми знали господиню, але доступу до собаки, доступу про інформацію про собаку, про те, привита вона чи не привита, чи є в неї сказ, ми не знали. І в нас велика проблема стала робити дитині прививку від сказу чи не робити. Але десь такими шляхами ми і міліцію підключили, і санстанцію підключили, і десь ходили, підглядали, і через сьомі вухами вияснили, що собака вона жива-здорова, але знаходиться просто під замком і її не випускають. А якби ми були застраховані, то нам, звичайно, би і страхова компанія допомогла би і вияснити всі ці нюанси. На лікування Артема з родинного гаманця пішло близько 300 гривень. Та й доглядати за хлопчиком довелось батькові, адже Ірина від пережитого стресу передчасно народила другу дитину. У цьому році ми вже застрахувалися, ми вже знаємо, що набили ми таку гулю, і другого разу я не хочу її більше бити. Страховики пояснюють, річний внесок за різними програмами від 20 до 50 гривень. Сімейний бюджет така сума не розорить. Натомість батькам не доведеться думати, де брати гроші, якщо школяра знадобиться лікувати. При медичному страхуванні школярів ми передбачаємо медичний супровід по всій території України 24 години на добу. Тобто врегулювання випадку, розрахунки з лікувальними установами, проведення обстежень, закупка медикаментів відбувається самою страховою компанією під час лікування, а не, як в першому випадку, розраховується сума компенсації після подачі документів страхову компанію. Втім, сьогодні страхування школярів серед вінницьких батьків не надто популярне. Хоча, за статистикою, у кожній школі в середньому виникає від 5 до 20 страхових випадків. Єдине, на що повинні звертати увагу батьки, це те, від чого саме убезпечують своїх дітей та на який відсоток страхової суми потім можуть розраховувати. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал Віта.